Всім привіт! Сьогодні хотів записати таке невелике відео на рахунок допомоги родинам або хлопцям на ЗСУ. Хто дивиться відео, знає, що хто дивиться мій канал, там слідить. Я час від часу допомагаю хлопцям на ЗСУ, допомагаю різним родинам. У мене є група на Фейсбуці зварювальників, там більше 21 тисячі осіб. І від фірм різних, які виставляють оголошення, я беру гроші за рекламу. І на дану хвилину у мене є 2900 гривень, які б я міг вислати якійсь родині, або, може, ви знаєте, якісь хлопців, які служать. Можете написати в коментарях посилання, якби краще було це якесь посилання на Фейсбук, щоб з ними було краще зв'язатися. Я б їх переслав. Також хотів попросити вас, бо ви також є безпосередньо люди, які можуть допомогти в розвитку канала Ютуба і на тому, що я зароблю на рекламі Ютуба, я також можу їх вислати якійсь родині, якимсь хлопцям також. Так що ви можете допомогти тільки в цьому, напишіть якийсь коментар, можете поставити, не знаю, точку, хрестик, що вгодно, можете, ну, що вгодно напишіть, це допоможе в розвитку. Канал заробить якісь гроші, і ми перешлемо, тому що без ви також приймаєте в цьому участь, якщо щось напишете, і канал швидше заробить якісь гривні, ми їх знімемо і перейшлемо якійсь родині. Так що, якщо ви знаєте якусь родину, напишіть в коментарях, може бути навіть номер телефону український, я б з ним сам зв'язався і переслав би гроші. Це краще була б якась або бабця, яка не має коштів, не має де заробити. А може бути якась родина, яка втратила, наприклад, батька і дружина залишилася з дітьми і не може собі порадити. Так що буду вдячний за коментар будь-який і буду чекати коментаря вашого. Все тоді. Тримаємось.